impressions and thoughts. Thank you for being with us. Вибори 2014 року дуже важливі, тому що це можливість для всіх українців взяти участь у створенні нового уряду. Україна зможе продукувати 50% свого власного газу вже до 2020 року, якщо ми матимемо можливість розвивати газові ресурси тут. Це має бути комбінація стратегій, які, ми віримо, зможуть допомогти знизити енерговартість та зробити Україну менш залежною від «Газпрому» – монополії на газовому ринку. Тож це напрямок, в якому ми плануємо співпрацювати. Весь світ спостерігатиме за цими виборами. Ми маємо бути впевнені, що вони пройдуть чесно. І це буде відповідь Путіну, що він не зможе розбивати вільну і демократичну Україну, тому що український народ не дозволить йому це зробити. Путін має розуміти, що те, що він робить, не зійде йому з рук. Не зійде з рук і ситуація з Кримом. Я персонально незадоволений, якщо він скаже, що нічого не робитиме більше в Україні, лише залишить собі Крим. Це також недобре. Я вважаю, що він мусить віддати всі території, які він вкрав в України. Тому це надалі буде обговорюватися лідерами держав. Congrats, Media Center. Thank you. Congratulations.